нашою перемогою в, ще раз скажу, що Україна в найтяжкому стані зараз знаходиться. Українські політики. Дивіться, це не були ж покарані ці міліціонери, що даїшники, що не пускали тоді на Київ на Майдан. Ніхто ж ні одного не затримали його, ніякого покарання вони не понесли. А вони ж затримували, робили протоколи фальшиві, що так. Люди там повертали. Так, але ж дивіться ще, чому зараз таке велике обурення, саме такий резонанс набуло наше нетерпіння до цієї влади? Були фактично заарештовані патріоти, які знищували там майно таких бувших регіоналів, не знищили майно, а знесли паркан, яким було обгороджено маєток Ківалова, так званий, як в народі його називають, підрахунок. Це Гаррі Поттера, будинок Гаррі Поттера. Так, голова виборчої комісії за часів Януковича. Це та людина, яка робила масові фальсифікації. Це та людина, яка фактично своєю брехнею допомогла Януковичу стати президентом. І зараз дивіться, що робить наша влада. Вона не те, що до Ківалова, що немає ніяких претензій. Взагалі, якщо всі його здобутки озвучити, то я гадаю, ця людина має бути ув'язнена років на 30, на 40, на 50, я не знаю, з точки зору нормального правосуддя. А ця людина нормально себе почуває, навіть не те, що вона себе почуває, вона як реваншист викладає на сторінках там, засобів масової інформації, викладає інформацію про те, що нарешті справедливість восторжествувало. І українських патріотів почали садити за ґрати. І це все підтримує режим Порошенка. Це все підтримує той Аваков, яка не є людиною фаховою. Мало того, Аваков – це людина з кримінальним минулим по 90-м рокам. По Харкову вони аж там розказували про цього дію. 12-го вони зробили. Тому давайте не будемо… Він же тікав за кордон.